голосувати, ви думаєте, що ці вибори щось поміняють? Ці вибори – це є фальшивка для вас, тому що фактично у нас, в Італії, є тільки три виборчих округи – в Римі, в Мілані і в Неаполі. Три виборчих дільниці, вибачте. Через одну дільницю може голосувати 3 або 4 тисячі людей. Що це означає? Що тут, в Італії, фактично може проголосувати 10 тисяч українців. А ви знаєте то, що тут в нас легально є 674 тисячі українців? Це говорю я, тому що я була в Сенаті на одному засіданні, коли проводила Ема Боніні, представляючи комітет іммігрантів, виступав міністр, представник Міністерства роботи Лаворо і казав це, що ми, комунітар України, є на другому місці після філіппінців.